Сталася голова від Діда Мороза, якого ще, може, пам'ятають рівняни великою бородою і високого, якого ми виставляли ще це з радянських часів. Олександр Кравчук впродовж 17 років у переддень новорічних свят прикрашав головну ялинку міста. Показує нам, де зберігаються іграшки, яким вже близько десятка років. Розповідає, частину з них утилізували після свят, а частину зберегли на пам'ять. Наприклад, такі одні з останніх, які ми закуповували в епіцентрі кілька років назад, їх ще кілька штучок осталося, ці раніше, ще років 5 назад. Та нині працівники міського тресту зеленого господарства не готують прикраси для святкового оформлення міста. Прийнято було рішення владою не ставити велику ялинку, а прикрасити існуючі на Майдані. Поки нам ніяких вказівок ми не отримували. Ну і хочу нагадати, що ми останніх 2 роки фактично не прикрашаємо і центральну новорічну ялинку іграшками. Останні 2 роки головну зелену красуню Рівного прикрашають лише святковою ілюмінацією. І займається цим комунальне підприємство «Міськсвітло». Керівник «Міськсвітла» Іван Чорноморець відмовився показати, як та де зберігає святкову ілюмінацію. За його словами, він просто не хоче це робити. Нагадаємо, минулоріч місто купило новорічні прикраси за 800 тисяч гривень. І вже сьогодні зранку ними почали прикрашати ялинки у центрі міста. Та встигли вбрати лише одну. Мокрий сніг зупинив процес. Нагадаємо, цьогоріч у місті головною ялинкою стане одна з тих, які вже ростуть на Майдані Незалежності. Іванна Власюк, Володимир Захаров, телеканал ITV.